У Слов'янську гвардійці відсвяткували день народження військової частини 3035. Урочистості з цієї нагоди пройшли в актовому залі школи мистецтв, де зібралися солдати і офіцери, а також гості свята. У свою 51-ту річницю гвардійці поринули у спогади про створення військової частини, про те, як виконували бойові завдання в Єревані, Лівії, Югославії, брали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи, а зараз відстоюють мир на Донбасі. У Слов'янську військові Нацгвардії дислокуються з 14-го року. Частина забезпечила повністю як і технікою, особовим складом, зброєю, тому зараз повноцінно виконуємо ті завдання, які стоять перед частиною. Вначале було тяжело, звісно, як і всім, але наше командування, непосередньо руководство міста, робить все можливе, щоб солдатам, непосередньо срочної служби, також контрактникам, жилось легше, краще. Ну, служба є служба, понятно, не легка, але справляємося. Попри низку проблем, які виникли у зв'язку з переїздом частини у Слов'янськ, військові змогли відновити свою боєздатність та готові вирішувати найскладніші завдання. Служу вже в військовій частині 3035 східного ТРК 16 місяців, вже скоро йду на дембіль. Думаю, все буде добре, в військовій частині порядок. Наразі гвардійці виконують службово-бойові завдання в зоні АТО та разом з поліцейськими стоять на сторожі громадського порядку на мирних територіях. Я пам'ятаю, в 2014 році, коли ми виходили на вулицю, то майже після 20-ї години ніхто не виходив. Люди трішки боялися і були не впевнені, що це буде безпечно. Коли ми почали охороняти громадський порядок, звісно, що почали люди заспокоюватися, довіряти Національній гвардії. Сьогодні ми бачимо самі, що в 9-й, в 10-й годині вечора люди можуть вільно гуляти по місту. В день народження частини гвардійці, окрім вітань, отримали грамоти, подяки та нагороди від представників обласної військово-цивільної адміністрації, командування військової частини, міської влади та правоохоронців. День, ви бачите, частина розвивається. Це пішло зовсім інше. Озброєння, техніка, появилась капеланська служба і багато чого іншого буде з'являтися. Благодаря тому, що на території міста знаходиться ваше підрозділення і ви постійно участвуєте во всіх мероприятиях, зв'язаних з охраною чесного порядку, ну, я думаю, що у нас такий безпечний міст практично вийшовся. Звісно, святкування не обійшлося без урочистого концерту, під час якого слов'янські школярі подарували нацгвардійцям свої творчі виступи та гарний настрій.